авторські мотиви, мальовничі краєвиди, натюрморти. У миколаївському будинку художника відкрилась сезонна виставка «Літній салон». 18 живописців продемонстрували свої роботи, щоб показати, яким вони бачать літо. Гуаш, пастель, акварель, олія – на виставці представили 60 робіт. Одна вирізняється з-поміж інших. У самому серці залу розмістили картину «Залізний порт». Її автор – Олег Приходько. Він написав картину рік тому. Саме у 2016-му почались проблеми із зором. Майже нічого не бачив. Проте любов до мистецтва виявилась сильнішою. У мене були серйозні проблеми зі зрінням, півтора роки не писав. І от я виїхав в «Залізний порт» покупатися і написав практично… В потьмах холстик двойной, вот он висит в центре, железный порт. Я его сам еще плохо вижу, вы понимаете, как результаты я не знаю. И, честно говоря, что это была проба пера. Гостей на відкриття виставки завітало небагато. Борис Трофименко є частим відвідувачем будинку художника. Чоловік вірить, що саме мистецтво врятує світ. Каждое время имеет своего Сальвадора Дали, имеет своего Леонардо да Винчи, правда? И каждый художник по-своему интересен. Поэтому я хожу не для того, чтобы сказать «этот лучше», а для того, чтобы обменяться энергией. Виставка триватиме до 20 серпня. Кожен бажаючий має можливість насолодитись останніми літніми мотивами у галереї будинку художника на проспекті Центральному. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.